Справжнє обличчя війни вдалося зафіксувати на фото, які волонтери передали із зони АТО. Виставкову експозицію приурочили до Дня захисника України. На виставці представлені фотороботи безпосередніх учасників подій в зоні проведення антитерористичної операції, як журналістів, так і самих військових. Зі сходу їх привезли волонтери громадської організації «Мобілізація». Тут представлені саме фотографії 128-ї окремо гірської піхотної бригади. Відвідувачі музею відверто зізнаються, шоковані тим, що зараз відбувається на сході країни, і ніколи не думали, що за життя їм доведеться відчути, що таке війна. А фото з передової чи не найяскравіше відтворюють всі жахіття того, що зараз відбувається на передовій. Кадри, де зображено, як своїх побратимів несуть загиблими або без кінцівок, поранені, дуже передається переживання, страх. Дуже страшно, не хочеться, щоб таке було в Україні. Півжиття прожила, чоловік був афганець, а тепер хлопці, взяті, діти, знов вже обратно те саме. Звісно, біль, великий біль навіть. Я навіть не можу передати. Для молоді, для людей, які не були там, не бачили того всього. Сльозами на очах. За словами директора Мукачівського історичного музею, такі фотовиставки необхідні, адже саме вони ілюструють наше інше, протилежне мирному сьогодення. Тому невдовзі експозицію планують зробити постійно діючою. Виставка буде спочатку діяти 2 тижні, а далі ми будемо працювати, будемо доповнювати і буде робитися в нас у історичному музеї саме постійно діюча експозиція по цих всіх військових діях. Головна мета таких виставок – усвідомлення того, що таке війна, через що доводиться проходити воїнам щодня і вшанування пам'яті тих, хто віддав своє життя за мир в країні.